Два випадки захворювання на менінгококову інфекцію діагностували лікарі обласної інфекційної лікарні. В одному з випадків захворіла дитина шкільного віку. У зв'язку з великим суспільним резонансом було прийнято рішення призупинити навчання Ужгородській початковій школі номер 1 до 20 лютого. На засіданні протиепідемічної комісії в міській раді дійшли висновку, що медичних підстав для введення карантинних заходів немає. В навчальному закладі проводять дезінфекцію приміщень. Усіх людей, які контактували з хворими, вже обстежили. Інфіковані діти знаходяться на лікуванні. Одна знаходиться у відділенні інтенсивної терапії, дворічна дитинка, але стан її вже стабільний. Вона вже зараз у задовільному стані. І дитинка із першої школи теж знаходиться у задовільному стані. Вона знаходиться в загальній палаті із родичами. Обстежено по контактам 46 чоловік, в тому числі і діти, і деякі батьки із родин. Там діагностовано у двох дітей назофарингіт менінгококовий. Вони зараз знаходяться на лікуванні в амбулаторних умовах. І у одного вчителя носійство. Менінгококова інфекція передається повітряно-крапельним шляхом. Найбільш вразливі до неї маленькі діти. Вони ж переносять хворобу найважче. Важливо своєчасно звернутися до медзакладів. Адже через пізні виявлення хвороби можливі навіть летальні випадки. Симптоми інфікування – різке підвищення температури, озноб, блювота і головний біль. Однак основним проявом хвороби є геморагічна висипка. В першу чергу вона з'являється на нижній частині тіла. За наявності таких симптомів необхідно терміново звертатись до лікарів. Перші елементи у маленьких дітей до року можуть появлятися і через 4 години від початку захворювання. А чим старша у підлітків, наприклад, появляється висипка через 8-12 годин. Є щеплення від цієї інфекції, але на Україні щеплення не проводять. Проводять тільки по епідпоказам або людям, які виїжджають в ті країни, де цього захворювання багато. У нас підвищеної епідзахворюваності нема. І нема потреби зараз застосовувати ці щеплення.